У Сумах відбулася прем'єра документального фільму про оборону міста та області у перший місяць війни під назвою «Суми. Ми дали їм піддих». У стрічці показали реальних людей, які взяли до рук зброю, аби захистити місто. Знімали картину в обласному центрі Охтирці і Тростянці. Робота над документальною стрічкою тривала півроку. Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, то через тижня-два ми почали знімати ролики про те, як сумський бізнес змінюється, як вони з, там, умовно кажучи, робили меблі, почали робити їжаки військові. І трішки пізніше, коли вже Сумську область деокупували, ми почали їздити по області. Знімали у Тростянці, в Охтирці, там селище Білки, викладали це в інтернет. Воно мало достатньо великий розголос, багато переглядів. І, ну, можна сказати, що це доволі логічно, що з'явилася ідея створити такий великий повноформатний фільм про Суми першого місяця війни. Фільм викликав неабияке зацікавлення у публіки, тож в кінотеатрі довелося збільшити кількість сеансів, аби всі охочі встигли побачити стрічку.